Доброго дня, пане Валерію. Так звучав би Альберт, якби був платівкою Віа Кобза, знайденою на барахолці. А от Валерій Вітер – фронтмен і обличчя цього найпопулярнішого українського Віа. У свої 72 роки звучить так само чудово, як і майже 50 років тому. Програма «Альберт» побувала в гостях у живої легенди вітчизняної музики, який взагалі-то навіть не збирався ставати музикантом. Доброго дня, пане Валерію. Добрий день. Ви не тільки музикант, але й художник, чи не тільки художник, але й музикант? От хто ви більше? Ну, художник. Я себе відчуваю художником, тому що я професійно навчався спочатку в художній школі з 5 по 11 клас, а потім в художньому інституті, який зараз називається Академія мистецтв. І так випадково мене хлопці з Кобзи знайшли. І зовсім випадково я став співати, хоча я співав давно, ще маленьким хлопчиком, в хорі хлопчиків. Співав і перші виступи по телебаченню були тоді, в філармонії, в оперному театрі. Мені тоді було щось 8-9 років. І потім, після закінчення інституту художнього, мені запропонували здати програму в Кобзі, тільки допомогти здати програму. Але коли прийшла заступник директора фірми «Мелодія», філіал був київський, вона послухала всю Кобзу і запропонувала записати сольний диск. Ну і коли записали диск, вже автоматично якось концерти в Україні почались, і так мене якось затягнуло в хорошому сенсі, що я став основна професія співак. Темнейше ми цієї зими і модні танці вивчили. Я на гастролях багато брав з собою і фарби брав, малював, робив замальовки, виставлявся багато в різних виставках, конкурсах, не залишаючи Кобзу. І я потім зрозумів, що можна поєднувати. Я багато замальовок робив на майбутнє. Бо невідомо, коли я буду ще на Камчатці, на Сахаліні. А потім, в 77-му році, коли не було виїзду за кордон, тоді виїхати було майже неможливо. Тим паче такому колективу з назвою Кобза, українцям, такі всі майже націоналісти, боялись того, що там, знаєте, тоді в Канаді, може, там в Америці. І в 77-му році ми вже об'їздили по кілька разів всі міста, я вже все бачив, все, і мені стало трошки нецікаво, коли програма вже, може, не робилась така цікава, як перші керівники були у нас. І я залишив Кобзу, написав заяву в 77-му році і викладав в художній школі. Пропрацював місяць чи два, і потім перші гастролі в Чехословаччину, потім в Італію. І мої колеги порадили мені, кажуть, краще їжджай з Кобзою, подивися світ. І я знову повернувся і залишився ще на 10 років. Угу. Перший ваш колектив, в якому ви працювали, називався «Березень», да? Це 60 який рік? 67-й, 66-й, 67-й. В ті часи самодіяльний колектив, що це було, як це було? Ну, це була, там був якийсь гарантований дохід, чи це концертні якісь були? Ні, це повністю просто аматорство, ентузіазм, повністю хлопці настільки любили Київ. Mm-hmm. Всі хлопці, в принципі, урбаністичні були. Всі кияни, міські, да. Ви виступали де? Були тоді можливості для виступів таких колективів? Виступів дуже мало. В Житомирі було пару виступів, в Піщевик клуб, зараз Славутич, а зараз музичний театр там. В Чорнобилі ми виступали для працівників Чорнобиля, ще тоді не було цього жахіття. Так що такі маленькі, десь в клубах. Дуже рідко виступали. Це тому, що самодіяльний, да? Тобто не було контракту з «Укрконцертом»? Так, звичайно, нікуди. Ну і пісні такі всі лякались. «Дума про Боженка», наприклад, так під цю пісню співали і
як тоді називали, націоналісти біля університету. І під цю пісню розганяли, Сашка з КГБ кілька разів били. Тобто так, політично неблагонадійний, скажімо так, так матеріал. Так, це все на ентузіазмі. І до нас приходили Олесь Бердник, багато цікавих людей приходили на репетицію. Головне для нас було спілкування всі разом. Збирались, писали нові пісні, Саша нову пісню, потім після цього пили «Біле міцне». Такий напій був, карбований з 22 коштами. І от в 71-му вас запросили в Кобзу, так? Так. Без музичної освіти. Це не було тоді перешкодою? Я не знаю, там якийсь відділ кадрів не обурювався? Ну, мабуть, ні? Було перешкодою, мабуть. Це потім дізналось. Ну, потім, коли записали платівку і зробили сольний концерт, підготували, вони довго шукали співака, не могли знайти хлопця. Бо співаки були чи такі досить професійні, які, ну, один гарно дуже співає, а в колективі не може. От є такий варіант. Так, да, це як воно гармонує, не гармонує з іншими, так? Ну, наприклад, Beatles, чотири хлопці, ну, нема супер таких вокалістів. Так. Всі нормально співають, але настільки злиття голосів фантастичні. Да, поєднання. Для ансамбля більше не треба. Так що, а тут вони знайшли мене, я і сам міг заспівати і естрадну, і українську народну пісню. І з хлопцями співав, і керівництво «Укрконцерту» сказало, де ви знайшли, як це... Ну, коротше, а потім вже тенор з роками, красивий, коли треба було якусь акредитацію проходити, чи звідки, хто, так у Вітера ж нема освіти вищої. Як же його? Я кажу, ну давайте я напишу заяву і піду з Кобзи. Ні, ну добре, давайте якось там вже будете співати. Ага. І так воно. А я піду на четверту сторону, на дорогу на широку, може ми виберемо. А я піду на четверту сторону, на дорогу на широку, може ми виберемо. От тоді був бум таких, скажімо так, з елементами національної народної музики, вокально-інструментальних колективів, да? Така відлига тоді була, да? І бум такий, от я не знаю, там Смирічка була, Водограй був, ви були. Там пісняри. От чим ви вирізнялися серед решти? Якимись стилістичними? Ну, звичайно, Кобза була дуже яскрава, відрізнялась тим, що у всіх же гітари були. У всіх гітари. А тут дві бандури. Дві електробандури. Гітар у нас не було взагалі. І звучання було таке, як клавесин. Клавіші, бас, скрипка, барабани, солісти, флейта. Жора грав на флейті, і звучання було унікальне. Тобто бандури, вони якоюсь мірою заміняли гітари? Вони заміняли. В частотному діапазоні, так? Придумали ці квакушки, фуси, оце всі новітні. На бандури. І воно звучало взагалі фантастично. А це випринуло? Тобто це в Кобзі, це ноу-хау Кобзи, саме електробандури? Так. Тобто, це два бандуристи, вони знайшли інженера, здається, Олег Зарубінський звали. І він придумав таке звукозйомник на бандуру, бо це дуже важко. Там 64 струни. Так. І там складний інструмент. Така металева дротик такий, він намагнічувався, підключався кудись там, я не знаю цих деталей, але воно все підсилювалося, і Кобза звучала і на стадіонах, і в палацах і фузом, спорту. Да, так що, ну і багато голосів у нас, всі співали. Ми знаємо про життя західних рок-зірок. Ну, все знаємо, да? Там є книжки, документальні фільми. А от про наших, ну, нічого не відомо. Ну, фактично, да? Там якась побутова сторона. От цікаво про це почути. Як відбувалися гастролі, як ви жили, які були заробітки? Що, ну, як це було от в 70-ті роки? Я теж про це вже давно часто в інтерв'ю казав, що не було музичної критики нормальної. Не було такої людини, яка б цікавилася. Були якісь статті такі невеличкі в журналі. Формальні, що, да, десь вона там виступила, а проаналізувати, як воно, чи воно гарно, чи погано, чи воно формально, воно ці народні пісні, чи можна так робити, чи не можна. Все якось було на рівні такому аматорському. І єдине от Сашко Євтушенко, це єдиний мій, ну, гарний друг. Він випустив два величезні книжки такі, всі рок ансамблі України, і там у нього такі дослідження є. Це єдина людина, а так якось якийсь маразм, навіть зараз.
всі ці музичні. Основне написати, в чому виступали, що вони їдять, з ким вони живуть, що вони п'ють, отаке, все. Знаєш? А так, щоб... Ні, але це теж цікаво. От ви як фронтмен, скажімо так, да? Фронтмен успішного ВІА, от це була, ну, це грошова робота була? Це, тобто ви заробляли, чи це була так, якась ставка? Так, ні. Це була ми... Це були гонорари, так? В Укрконцерті було таких два колективи за всю історію. Це Кобза і Тарас Тарапунька і Штепсель. Зірки. Це касові колективи, які, куди б вони не їхали, завжди будуть повні. Я пам'ятаю, скільки, 16 років, я не пам'ятаю, щоб не було людей. Повні зали були, завжди. Чи то Туркменістан, чи то Магадан, чи Архангельськ. А заробляла у нас була найвища ставка. Це такий секрет маленький. Значить, найвища ставка була у Пугачової, у Піснярів і у нас. Ага, ну, і ще у когось. А це аж 19.50 було. 19.50 за концерт, так? 19.50 за концерт. Тому, ну, тобто щоб... кожному учаснику? Ну, кожному, звичайно. Да, да. А останні по 7 карбонців отримав у нас в Укрконцерті. 10, там, 12, 13, а тут 19.50. Ну, інколи бувало по 3, по 4 концерти. Ага. Але це теж, я пригадую, за зараз 20... За день? За день, так. Да. Це я співав 23 пісні. Так, за день, стільки, як у нас вистачало взагалі. А скільки тривав концерт? Ну, 2 години. 2 години. Тобто 8 годин ви могли так виступати за день? Так. Чого собі? Це крутіше, ніж у Бітлів, здається, по 2-3 концерти було це на максимум. Зараз з гуртами працюють продюсерські агенції, вони розробляють для них там план, ну, стратегію, як, коли випускати, що, коли випускати альбом, коли і в який момент викладати кліп. Коли записуватися і так далі. А як це було тоді? Як це все організовувалось? Ну, це ж ціла машинерія. І записи, і виступи на телебаченні там. Ну, тоді зовсім не було таких агенцій, не було такого професійного підходу. Просто ми як відчували, коли захотіли, тоді запропонували, коли перша платівка вийшла в 71-му році. Платівку записали за 2 ночі. Чому ночі? Тому що клуб «Дніпро», він в Дарниці знаходиться, там трамвайні лінії, і в день трамваї гуркотять, а вночі тихенько, і ми записали за 2 ночі 15 пісень. І через 2 місяці вийшло по всіх заводах Радянського Союзу, 4 заводи існують. Мене завжди зачаровували, ну, українські, ну, і не тільки українські, радянського часу, оці ось не концертні, а, скажімо так, студійні, ну, начебто кліпи. Як вони робилися? Ну, це ж була, як мені здається, була якась хореографія, да? Тобто ти зараз йдеш сюди, тут стаєш, тут там, ну, так, тепер так виходить басист, там щось грає. Як це все відбувалося? Цікаво. Три трембіти на три боки розкидали сугли боки. Трембітали, трембітали, ту-ру-ру-ру-ру-ру. Це словою на призу, світ за очі не прийду. Про свою лелітку бабну я співанку забуду. Це все от, ну, тоді ж не було можливості, ну, робити там багато дублів. Ну, да? Важко пригадати, але так, режисер і його асистент кажуть, так. Першу ми знімаємо тебе, потім ви переходите, потім разом повертаєтесь, кілька разів, стоп, я ж сказав, що туди ти попер перше, ну так кілька разів переписували. Тут, тут вже була не самодіяльність, тут вже було, ви вже підкорялися волі, ну, режисерів, так, да, телевізійників. Так. Угу. Ми тоді, у нас стільки зйомок було, ну, такі популярні були, що якщо в Палаці України, от як ви думаєте, скільки може, ну, соліст зробити сольних концертів в Україні у нас? За, ну, який період? Ну, часу? Взагалі, за свою творчість. О, без поняття. Ну, 5, ну, 10 там. Бо важко. У нас в палаці, да? Я пригадую 50 сольних концертів. Якщо так скласти за всі роки, якщо хто може так, знаєш, виступити. Потім у нас 2 рази ми виступали «Голубой огоньок» в Москві. Так. А це взагалі туди попасти, ви ж знаєте. Там з України був Тарапунька Штепсель, Софія Ротаро, Юрій Багатіков. Весь час він там співав. Чому він там співав? Я такого навіть не пам'ятаю. Ну, таким голосом поставлений. Ну, таким, знаєш.
Ну, мабуть, він жив в Криму, і багато цих значальців приїжджали в Крим, і у нього там, мабуть, жили на дачі десь, і він весь час. І ми туди попали. Перший раз, коли ми потрапили, щедрівка у нас була. «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся й землі». Там «Син Божий народився». Ну, тоді не можна співали «Ясен світ народився». Так, так, я пам'ятаю цю версію, да. Так. Ще, здається, Яремчук її співав пізніше. Так, чи... да, хор «Вірьовки» співав, навіть «Ясен світ». Ніхто не може було там «Син так, Божий». Так, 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 звісно. А ми взагалі співали «Новий рік народився», начебто все. І коли ми в студію вийшли, в українських цих наших строях таких, а там всі сидять, всі герої соціалістичної праці, космонавти, спортсмени. Всі сидять, начебто шампанське, це сітро якесь було, то не дай Бог, щоб не можна було пити. І ми йшли і співали це, і воно як зазвучало, там ми подвійним накладанням, це я придумав, як Абба. Абба по 6, по 7 накладання, тому у них таке звучання. Да-да-да, симфонічне, вокальне, тобто, да. А звукорежисер думає, а навіщо? Ви ж раз заспівали, а навіщо другий раз? Я кажу, так треба. Підсилюється голос, і ми заспівали, і на другому куплеті хтось вибір режисер, так, стоп, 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 що це тут за церква, що це за релігійні пісні, ви що сюди приїхали, що? Ні, у вас давайте іншу пісню, ми кажемо, у нас немає іншої, є оця тільки. Ну, і так. Думали, що ж робити, як же, потім, ну давайте вживу співайте, да? А великі студії, як можна вживу, ну, уявляєте? Да. І ти між стоїм, це коли ми стоїмо, ми можемо заспівати, так один іде попереду, але ми заспівали вживу. Іначе зазвучало так непогано. Може їм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Чи вдома, вдома, дружина його. Співаймо! Може їм щастя, щастя, здоров'я у вашім домі. Чи вдома, вдома, чи вдома родина його. Співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я на все життя. Ви тоді дивилися на західні зразки? Був у вас доступ, ну, подивитися на, ну, там вже не кажу про Бітлів, а і про інших артистів, як це робилося? Ні, не було. Було тільки, ви пам'ятаєте, там вранці почали одну пісню, там другу, там це вже пізніше, рідко, це вже 80-ті, пізніше, да. А тоді, звичайно, взагалі. Тобто, як це виглядає на сцені, це ви вже доводилося, скажімо так, народжувати це з нуля самим? Ну, крім того, що самому я якось, перші концерти був, я так, у мене бубон в руці був, я так, знаєш, по нозі, так, ногою. І потім до мене вийшли, каже, ви хорошо співаєте, але оце от не треба так. Оце не можна. І, не дай Бог, того, там якось стегнами повернути, да, якось... Да, чи... стояли всі, ти що, не дай Бог. А коли перші взагалі записи були, у всіх же таке волосся було. Так, всі, що там за патлони? А ну, і нам такими жіночими, як воно називається? Заколками. Такими. Заколками. Отак, і прибрали. Так, щоб не повертались, щоб стояли так, що не дай Бог, щоб побачили, що там. Ну, щоб воно не блиснуло там, так? Да? Ну, такий мрак був. А вже потім якось почали трошки рухатись щось. Ви виглядали природньо в кадрі, ну, тобто міміка, все. От я пам'ятаю, просто багато артистів тих часів, чудові там, ну, такі ельфійські голоси, але обличчя от такого партпрацівника з заводу. Ну, це тому, що так придушували? Чи це... Ні. Ну, це потім, коли у нас гастролі, а у нас були український віночок українських пісень, а там треба було сміятись і там падати на коліна, там такі... Жартівливі такі. Да, так, і воно якось так у нас, ми знайшли такий свій стиль і думаю, що воно досить органічно було. У нас був такий момент цікавий в Санкт-Петербурзі. У нас козобас є, це такий інструмент, як контрабас, тільки згору така мордочка кози, і там такі металеві, ну, як вони називаються, оці, як в барабанах, як хет, такий маленький. І коли Олег Лідньов грав смичком, він зверху бемс по цій тарілочці. Ну, для перкусії такої, да? Да, такий. Але він вкладався в такий чехол, він був такий жорсткий, нагадував трошки труну.
І ми на концерті, зелений концерт був, і ми вирішили не виходити з Дніпра, а винесли цю труну. І там яка барабанчик починає грати, і ми так всі виходимо, і всі голови опустили, і в залі люди думають, мабуть, що хтось помер в ній. І вийшли, думаю, зараз зупинять концерт, і ми так винесли цю труну. Музика якась така, і так. Потім раз, розкрили цю труну, дісталися і почали. І всіх відлягло. Весело, так. Да. І всі так, нічого собі. А тоді от не було такого, ну, скажімо так, ну, опозиції, ну, ВІА, тобто таке, ну, офіційне, не круте, і крута якась підпільна, непідпільна музика, рок-музика. Не було цього? Ні, було, не... було, звичайно, було. І коли вони, оці різні комсомольці дуже хвилювалися, тому що вони дуже і більше ставало цих ансамблів, і не знали, що з цим робити. І придумали конкурс в Мінську, це 73-й рік, щоб якось узаконити це діло. І ми поїхали туди. Взяти під контроль, так? Да, і ми стали там лауреатами. І вони начебто взяли нас під контроль, але дали можливість виступати і їздити, заробляти гроші якісь, їздити, нести українське мистецтво по всьому Радянському Союзу, а потім за кордоном. Закордонні гастролі – це така ж, ну, серйозна штука тоді була. От були якісь, я не знаю, там, інструктаж КДБшний? Ну, звичайно, було. Так, звичайно, з нами завжди хтось їздив. Так. Хтось під видом в Італію їздив, третій тренер київського «Динамо». Потім з'ясувалось, він ніякий не тренер. А як ми це дізнались, коли в Римі автобус стояв 2 години, площа Республіки, здається. І нам дали 2 години, ну, по місту походити там. Я тоді магнітофон купив гарний, дубльонку дружині купив. І всі прийшли в автобус, а одного не було. Саша Суслов, наш радіст, десь загубився, бо в Римі стільки цих вулиць. І всі сидять в автобусі, і раптом цей каже, де цей хлопець, це тренер київський. А ми йому, а чого ви так хвилюєтесь? Так, де він є? Хто? Хто у вас керівник? Так, щоб... Ми говоримо, так ви ж тренер. Ну, в общем, зразу з'ясувалося, да? який він тренер. Да. Ну, звичайно, в Канаду теж з нами їздив. Хороший такий хлопчик, Ігор чи Дунаєв, чи Дунайський, не пам'ятаю прізвище, начебто перекладачем. І він, коли на третій день почав робити свої там зауваження, так, ви щоб приходили в чат, чи щось таке, і потім щось сказав наш канадійський менеджер, який нас запросив, каже, що ви мені тут перебиваєте, я тут керую, а він каже, це... Тоді перекладайте, будь ласка. Я відійшов, а ви перекладайте. І то так, Ігор, раз і все. Зрозумів, що він по-англійськи взагалі нічого, пару слів знає. Він тоді притих і спокійно ми доїздили цю поїздку. А у вас же в Канаді був такий, ну, бум на вас, да? От коли вийшов перший альбом, і тоді навіть були піратські тіражі там, де ви випускалися. Да, величезні тиражі в 4 конвертах красивих. У мене оце єдиний лишився. Чи 2 лишились з тих конвертів. Один у мене тут вкрали, в тихарях хтось поцупив. А там гарно написано «Banned in the USSR», заборонено в СРСР, Кобза. Написано, що всі по тюрмах сидять, ну щось таке там. І через те вона розкупалась. По-своєму ідеологічно. Страшенним тиражем розкупалася. Да. А видав це, я потім дізнався. Ну не буду казати, бо він зараз в Києві живе. А ми видали, ми, а що? Ми студентське братство канадійське. Видали. Я кажу, а нам за це щось. Ну, ви розумієте, що ж ми ж це таке. Ну, коротше, як тут було піратство, таке і там, да? Ну, так, по-своєму. От ви такі величезні простори покривали своїми гастролями, там, ну, я маю на увазі весь Радянський Союз. І це тоді було єдине таке єдиний культурний простір, да? Зараз він з очевидних причин вже не єдиний. От ви жалкуєте за тим часом? Я жалкую не за тим часом, а жалкую за тими людьми, з якими ми спілкувалися, бо багато українців живуть навіть в Таджикистані, десь в Туркменістані. Там є цілі села, коли під час війни туди від'їжджали, багато там лишались. І там прямо видно, як хатки, як гарно все зроблено, все українці живуть. І так, Магадан, Камчатка, Хабаровськ, дуже багато наших. І прекрасні люди, все гарно. Ніхто не міг думати, що може бути таке. Ну, да.
От я таке знайшов в інтернеті, товариство з обмеженою відповідальністю, гурт Кобза, установчий капітал 38208 гривень, Володимир Човган Соколівський, Андрій Толчанов. То це і що це таке? Це якась інша Кобза. Ой, кошмар. Це до осені крок, це вже крок до зими. Це фірма «Дінастія», і вони там придумали, хотіли відродити Кобзу. Ну, начебто, нормальні такі варіанти. І він зібрав Кобзу Коваленко. Це Кобза, що лишилось від всієї Кобзи, там Коваленко, і там нові, ну, багато хлопців він зібрав, і вони, ну, щось грали, там співали. Я вже казав, що за скільки? За 30 років жодного диску не випустили. Угу. Тобто, типу, паралельно існував такий колектив, так? Да? Так, так. Угу. І він їх зібрав і хотів зробити 35 років в Кобзі, дав їм студію, вони щось записували, рік чи стільки, так нічого і не записали. І потім вклав гроші в концерт в Україні. Угу. Тож 35 тисяч доларів вклав це в палаці. Да? Вони там виступили без нас, без оригінальної, ті, що все придумали. Так. Ну, вистав, багато людей приходять, Валера, а де ж ви тут? Всі були там, і танок на Майдані Конга, всі. Ну, вони всім наговорили, що вони тільки єдині. І потім щось вони його чи кинули, чи що, я не знаю, що там трапилось. І він звернувся до мене, цей, як його, Толчанов, да. Звернувся до мене, щоб я прийшов. І каже, Валера, от молоді хлопці, давай зберемось, Жора Гарбар, флітіст і я, давай зробимо Кобзу. Я кажу, ну давай, якщо є можливість. І ми півроку робили аранжування. Це в які роки, коли це було? Це 2004 рік. Ага. Угу. І так, щось на студії нічого не вийшло з записом, чи у них плівки не було, чи я таке не зрозумів. Я на приватних студіях зробив 15 нових записів. Пісень. І ми почали виступати вже без нього, без Толчанова цього. Він, о, ви мене покинули, все, і мене звідти викинули. І вони десь півроку виступали під назвою Кобза, потім воно все розвалилось, а потім в 2000-му А, я тоді вже зібрав Кобза оригінал і випустив свій диск. Оригінал. Випустив свій диск. І він так і залишився. І так навіть енциклопедія сучасної України, там же воно ввійшло в історію, там же Кобза оригінал, керівник Валерій Вітер, пісні. І таким чином ми і досі співаємо. Нещодавно була гарна така акція на Подолі. Віртуха арт-фестиваль. Так, там так, я хотів вас 40 ансамблів було, і ми там виступали як фронтмени. Так. І гарно виступили, всім сподобалось, всі співали. Так що в Лівію їздили, в Канаду пару разів, не всім складом. Я... Ну і так, потихеньку якось. Бо всі працюють по спеціальностям. Хтось десь викладає, хтось в оркестрі грає, я малюю. Але коли треба, ми збираємося. В той же час ви час від часу проводите, ну, такі, скажімо так, квартирники отут в майстерні сольно. Так. І, ну, я на одному був. І сподобалося? Мені сподобалось, так. Да. Мене вразило те, що ви перед виступом, ну, от видно було, що ви трошки хвилювалися.
Це такий величезний сценічний досвід, і ну, навіть перед маленькою аудиторією все одно якесь хвилювання досі залишається, да? Ні. Це, я хвилювався, тому що хтось не прийшов, хтось гарні друзі. Ну, хвилювався. Просто якісь. Ну, ні, ну звичайно, звичайно, щоб все гарно було, щоб всі були такі, знаєш. Гарно їх зустріли, посадити треба було. Як часто ви проводите такі квартирники? Чи це публічні заходи, чи це все-таки ну, для своїх? Ні, публічні. Друзів. І для своїх. У мене багато друзів. Я якось передивлявся, у мене 600 чи 700 телефонів друзів. Так що якщо і потихеньку одному дзвониш, іншому. Так. А як про це може дізнатися? Наприклад, що наступний там тоді-то? Є якась сторінка в інтернеті, чи можливо, чи? Хтось, я, на жаль, не товаришую з інтернетом, а мене дружина моя і моя доця товаришують. І, ну, багато друзів, багато якось розповсюдяться. Але я хочу залюбити за цей прекрасний день, як ми сьогодні жили. Ви знаєте, от сьогодні, вже завтра такого не буде. Давайте вип'ємо за цей день, що ми зустрічаємося при житті і друг друга шануємо. І всім бажаю здоров'я, щастя і кохання до нестями. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Як вам вдалося зберегти голос? Це високий голос, тенор, найбільш крихкий, скажімо так, його найлегше втратити. А ви стільки років співаєте і не чути різниці? Для цього треба робити зарядку кожен ранок, обливатись холодною водою, пити холодні напої. Холодне пиво, воду, і нічого страшного, і не боятись. А не так тепленьке, підігрівати все, і тоді зразу людина хворіє. А так же якась закалка така своєрідна. Я про це навіть не думаю. Якось воно так природне. У мене дуже багато друзів так трапило, що я співав от березень ансамбль, потім університетський ансамбль, я 2 роки співав, там теж багато. Потім ансамбль МВД, там хлопці по всьому світу заражились цим ансамблем. Потім в Кобзі, потім художники. В кожному українському місті є художній фонд. В художніх фондах є люди, які зі мною вчились. Є учні мого батька. Батько викладав в художній школі. Так що стільки друзів, що якось вони допомагають підтримувати молодість. Ну так, да, ну, ви там, очевидно, в фізичній формі в непоганій. І зовні мало змінилось, тільки вуса стали густіші, чим тоді на початку 70-х. Я можу відклеїти, якщо хочете. А до речі, ви колись от з тих пір бачили себе без вус хоча б раз? Ні, моя дружина весь час каже: Валера, збрий вуса. Я кажу, да в мене така подла морда, що страшне діло. Тобто це з кінця 60-х чи там початку 70-х ви жодного разу їх не... Ні, у мене була борода. Ага. У мене якось зарос, коли у мене питали, мої мами питають, а що Валера з бородою? Вона каже, він зараз буде зніматися в головній ролі про Щорса і буде Щорса грати. А всі кажуть, так, схоже.
А тоді, ну, тоді будь-яке відхилення від, скажімо так, суспільно прийнятної норми вже, ну, вже викликало питання. Да? Це зараз всі бородаті ходять. Те, що в Кобзі всі вусаті, це так, такий був імідж, це так вирішили, чи це так просто склалося? Ні, якось склалося, і воно було досить гарно. Досить гарно. У нас єдиний Жора Гарбар був. Фірмовий знак такий. Георгій Гарбар, флітіст, так, бо так, йому так заважали, мабуть, вуса на фліті грати. Ага, ну, у нього така трошки подлувата морда, ми йому казали. Він гарний хлопець, ми його всі любимо. Каже, Жора, вуса заведе. От, повертаючись до тих часів, ви робили, крім того, що займалися своєю художньою діяльністю, ви ще робили ескізи концертних костюмів і там навіть шрифти для, ну, навіть обкладинки дисків. Я дуже багато робив. Я, по-перше, робив світло. Коли йде концерт, треба було виставити світло. А, це теж сценічне світло. Професійно, так. Я йшов туди, в цю рубку, де ці освітлювачі, писав партитуру, все, як, коли, що. Світло, потім костюми, не тільки Кобзі, робив багато для Укрконцерту. Таких замовлень цікаво. Ну, мені цікаво було це робити. Обкладинки дисків, обкладинки платівок. Ну, цікаво. Це зараз часи оптимізації дуже вигідно, коли в групі є свій дизайнер. От. Ну, мабуть, повезло тоді хлопцям. Промінь сонця на обличчі, хай виграє. На четвертій стороні стрілець мила не мені. Це десь початок 70-х років. Тобто та 74, ага. Це третій варіант костюмів. Раніше було, ну, всі однакові виступають, знаєш, а я вирішив, що кожен має бути свій колорит такий. Ну, і тут трошки козацькі такі елементи є. І в рукавах, і оці такі. Ви бачите, там розміри написані, да? І розміри, і прізвище кожного. Ага. Бо хлопці. А ви там де? Тобто, я оце, мабуть. А, без вусів, але всі без вусів, в принципі. Ні, то головне не то. Да, я розумію, да. Головне костюм. Колір, ну, брюк був. Це все виникло ні звідки, чи була вже школа сценічних отаких, от такого плану концертних костюмів? Ні, все було. Це до цього була естрада, просто були якісь сутні, щось піджаки, робили, да, такі, там, ну, якісь шаровари, там щось таке робили. А я вивчав це все, щоб зробити ескізи костюмів, треба знати, який костюм кожного регіону України, щоб не було західного чи східного, а у нас середня Україна, Київ. Угу. Так, як і пісні. Мені часто питають, а чому ви не співаєте пісень УПА? Я кажу, ну що, хай співають хлопці, які звідти родом, всі західні ансамблі, це їх. А я співаю, ну, пісні середньої України, це Полтавщина, Київщина, Житомирщина. Угу. І багато книжок по костюму у мене є. І тому це пов'язане з писанками. От як писанка в кожному регіоні свій колір, ну, своя структура, вишиванки. Так що. І ви робили сценічні костюми також на замовлення, так? Ну, а як же? А в останній? За гроші, це, можна сказати. Да, да, да. Це, ні, для Кобзи я робив на своїх. Ну, це зрозуміло, для, да, а для естрадних виконавців інших, так? Да? Так. А зараз ви таким не займаєтеся? І зараз займаюся. Тобто, да, в принципі, можу замовити там від Валерія Вітера сценічний, да, от костюм. Я для Virtue Art Festival мене замовили костюм. І для Андрія Іванов, це гурт «Вічно зелені», я зробив їм костюм, вони зараз їх шиють і будуть. Так що. Оце весь український елемент в одязі, в музиці, він якось регулювався зовнішніми, скажімо так, силами, якимись зовнішніми. Я не знаю, там спецслужба, чи хто там, чи якісь комісії приймальні. Як це відбувалося все? Ну, звичайно, а як же? Все потихеньку. Ну, я якось там, не знаю, якось виходило у мене, що я міг надурити якось там, знаєш. Зробив перші, навіть оці ескізи, директор побачив. Ні, там я інші зробив, більш такі. Так що це, ви що, всі такі багатії? Українські народні пісні, це треба. А у вас якісь яскраві костюми такі. Я кажу, так що, зробити зрядна всім, одягнути і вийти на сцену? Ну, у вас, напевно, збереглися всі платівки Кобзи. Ну, в принципі,
навіть на барахолках можна, на якихось вінілових магазинах можна знайти ваші вініли, але оце, мені здається, якась взагалі ну, рідкісна штука. Да? Що це за пластинка? Ну, це платівка видана в Канаді до нашого Canadian Tour 82-й рік. Ну, тут зібрані, тут частина з наших записів, з другої платівки, і нові записи, які ніде не були записані. Ну, це вже канадійці самі там робили. Компонували, да? І тут кількість міст, 15 міст Канади, всі центральні зали, це просто гастролі були унікальні, звичайно, для нас, ну, виїхати в Канаду. Ну, і тут от якраз ці Ані костюми схожі на ті, що я робив. Теж. В якому стані зараз українська естрада, от, з вашої точки зору? Вона в нормі чи вона занепадає? Вона в стані пошуку, мені так здається. Пошуку, вони щось, може щось і знайдуть гарне, але весь час це якось міняється. Дуже, дуже, дуже багато всього, багато інформації. І через те пісні я так часто слухаю, ну, якось все-таки напів-реп я не люблю. Взагалі не сприймаю це якийсь, ну, для мене це якийсь мрак просто. Я думаю, воно пройде якось часом, знаєш, це... Ну, 80 років з'явився, мабуть, вже не пройде, дуже, як... дуже довго існує. Ну, може, може не пройде. Ну, не пройде, так не пройде. Що? Значить, я такий буду. Я думаю, мене за це не вб'ють. Ну, от ви казали, що ви брали участь в Virtuha Arts Festival. Це така сучасна подія, молоді хлопці і дівчата роблять його. Як вони на вас вийшли і які у вас враження від самого фестивалю? Вийшли у мене доця. Їй 15 років, і вона якось спілкується, і щось вона хотіла купити диск, вона збирає диск, і вона подзвонила, а вона каже, а ви хто? А каже, я доця, у мене тато в Кобзі співає. Та ви що? А давайте ми тато з вашого, і отак через неї мене запросили туди, зняли маленький кліп. Потім побачили мої платівки ці всі, тут до мене всі прийшли. Минулий концерт був тут, стільки молоді було, чоловік 25. Да? Ні, до фестивалю, ще в червні десь це було. І після того вони запросили на цей фестиваль, і взагалі хочуть спілкуватися, і далі якісь плани будувати. Тобто ви так, в принципі, для якихось таких от, ну, експериментів, скажімо так, чи експериментних форматів ну, відкриті, да? Так, так. Так що, будь ласка, пропонуйте, ми з задоволенням вас підтримаємо. І... Добре, пане Валерію, дякую. Ще б хотілося б почути, щоб ви щось нам заспівали. Ой, ти, дівчина, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої вустонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва. Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Задивиться, сонця не схоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой, ти, дівчина, ясна я зоре, ти мої радощі, ти ж моє горе.
душу. Ой, ти, дівчина, ясна зоре, ти мої радощі, ти ж моє горе. Все. Потому что если третье, уже вам платить надо за концерт. Да. Это уже никуда не годится.